пробитися через груповий блок опонентів і 21-е. Стартовий склад від Рауля Лозано. Про те, чи зможе він повторити те, що робив у попередній партії, чи що у першій партії, у попередній все ж інші гравці були на майданчику у багатьох епізодах. Кисілюк, скидка за блок, шикарно відіграє тут в захисті обидва коли. Збірна Україна після останніх матчів Ліги Націй та Золотої Євроліги перемістилася вже на 14-ту позицію, одна з найкращих у історії України у міжнародному житті. І Алекс продовжує тероризувати наш прийом, щоправда, тут уже Олександр Бойко впорався зі своєю задачею. Щоправда, епізод-то ще не завершений. Португальці вкотре захищалися. Що, буде ризикувати? Нуно Маркіш і... Який ж дій... Одна силова від нього? Ні, тут вкорочено намагався організувати. Віктор Шаполило фігури дотягне в захисті, високий м'яч. Ризикуватиме Ферейра, залишають його без блоку, а чи не помилковим сталося рішення? Поки ні. Поки м'яч ще в грі. Фігурето, надвайте ризикувати, що ж ти робиш, хлопчик? Насилу Віолаша і в атаці також. Юрій Семенюк не ризикує. Якраз бачимо, що дійсно планером намагається зараз Фігуредо шукати. Так, Лубан без блоку його залишають, не надто ризикована дія, наш догравальник Маркіш технічно, останнє торкання. Потрібно його робити і що, знову буде ризикувати, передача на... Ну тут уже точно помилка, та ну ні. Ну надовго вже м'ячик затримався, товариш суддя. Скидка, реагують, Лубан ризикує по блоку, є підстрахування. Семенюк робить другу передачу на Віктора Шаповала по блоку, витягає Фігуредо, ні. Ну тут уже далеченько готувався Гонсало Соужа до того. Пускає свою силову, пайп не спрацьовує, за низька передача, на жаль, Лєнчука, скидка не проходить від Алекса, але епізод у нас продовжується. Бойко відправляє на потрійний блок, у Рибкіна і вдається нашому діагональному українцям. Але спершу з подачами Цвітічана розібратися, є прийом від Лєнчука. Скидка від Роздан не проходить. Євстратов шукатиме тепер уже Янчука. На потрійному блоці не вдається зробити бал для своєї команди до гравальнику. Щоправда, м'яч у повітрі залишається. Уривкін по блоку. По блоку. Має кураж, то їх вже не зупинити. Подивіться, що витворяє на подачах Юрій Семенюк. Мартінш ризикуватиме. Поліз. Чи вдасться обігратися? Від сітки. Переводять м'яч на сторону майданчику суперників. Алекс. Шикарні дії в захисті від Семенюка. Ризикуватиме. Тут в атаці наложний. Епізод продовжується. Шаповал проти подвійного блоку. На силу. Але цього недостатньо. Ще один епізод. Знову Шаповал отримає свій шанс. Дається відігратися там подвійне торкання у Рудницького чи ні? Не вбачають і все ж блок. Рудницький. Ще одна подача. Вбивають португальці у прийомі. Маркіш проти потрійного блоку. Не впоралися українці. Непогані дії від Дмитра Довгополова. І, на жаль, ще не... We'll be right back.